Якщо машинка почала шуміти, відразу треба звертатися, тому що машинка гудить, шумить, стукає, це не просто так. Вийшли з ладу підшипники і все було б дешевше і простіше, аби відразу звернулося. Розбили посадочне місце по сальник, зараз будемо реставрувати, встановлювати. І це буде коштувати дорожче, ніж звичайна заміна підшипників. Так? Да. Пришлось бы герметиком обработать, потому что трещины эти не паяются, запаять их невозможно. Обработали герметиком, он сейчас высохнет, верхний слой снимется, который ну и трещины заполнены останутся герметиком. То есть Все, вот аккуратно.